І наша наступна доповідачка Євгенія Ткач, докторка біологічних наук. У своїй лекції Євгенія говорить про структуру фітоцинозів у агроландшафтах, а саме про структуру фіторізноманіття напівприродних фітоцинозів агроландшафті. Вона буде говорити про методологію перевірки і про зміни у фітоцинозах. Principles that enable us to fulfill our goals. Territories are definitely facilitating the existence of local species, and it's typical for any climate zones. There are other principles, for example, species can be unique to specific territories. It's important that we support them. Next principle, prospective development of land so that all the species can be preserved and resources can be utilized in the optimal way. Considering all the principles and values, it's important that we keep in mind both biological and landscape values. We have to have plans for preserving phytocenosis of, I mean, these semi-natural plant communities. To that end, there should be specific like roadmaps and plans. There is some low intensity farming activities that contribute to this purpose. In picture 7, you can see structural elements of different plants which are grown in a typical low intensity farming model, used in farms which are working in the field of horticulture, or they combine horticulture and animal farming with low intensity. Such farms have a high diversity, semi-natural plant communities, or mosaic of semi-natural and natural communities. Such farms can be of all European or global significance. We have to focus on identification of mosaic of semi-natural and natural plant communities. Threshold values for semi-natural plant communities have to be described as detailed as possible. These bottom and top thresholds are important to be described for each particular region. This range would enable us to define what species we are dealing with in this territory, and to choose also to choose the best species for farming. Are predominantly residing or living in farming land. There are key stages of implementing this study, consisting of a description of main
criteria to assess semi-natural plant communities, the criteria to assess the animal and plant species living there. Phytosynthesis of landscapes are influenced by humans, and they contain a lot of other facets or factors based on this prerequisite components of agricultural systems. We can talk about specific anthropogenic and natural factors. There are different anthropogenic factors influencing the plant communities. They define the structure, functions, and existence in general. These factors include the following: historical factors, land management types, herbicide, pesticides being used, regulation of soil moisture, biodiversity sometimes or often is shaped despite the purpose of people. Diversity of natural and anthropogenic factors influences the results of the study and monitoring which should follow the study. In any ecosystem, there is specific characteristics of how intensively the plants grow and how capable they are of having offspring, how actively they can shape soil structure. Considering applied factors, we have to also list the following qualities. In territorial, administrative territorial units, the end goal of our study is to ground the optimum activity of human activities and to prevent environmental damage to the land, animals, and plants. To avoid unnecessary interventions. The key areas of the study is morphological, ecological, and other activities of plant communities. Key principles of monitoring. There are some controlling activities to identify some deep transformations and changes. We have to be conducting continuous activities to monitor each indicator, the validity of study results has to be considering spatial and temporal fluctuations of all the indicators. And we have to monitor all kinds of objects, situations. We have to look at molecular composition of the plants and soil we are studying. There are the following activities we have to conduct. We have to organize data collection. It has to be continuous. And we have to look at obligatory indicators of each member of plant community. We have to anticipate or predict
further development and changes for short-term and long-term horizons. We have to develop consultations for emergency situations, and we have to also develop plans of overcoming the potential. Є визначення кліматотопу, едафотопу, гідротопу, трофотопу та антропотопу-тропотолерантності, тобто відношення видів до кожного з цих показників. При оцінці фіторізноманіття за кліматотопом визначаються такі показники, як відношення виду до терморежиму, константорежиму, обморежиму та кріорежиму. Оцінка фіторізноманіття напівприродних фітоценозів за едафотопом – це відношення видів до різних типів ґрунтів. При оцінці фіторізноманіття фітоценозів за гідротопом визначається відношення видів до водного режиму. При оцінці фіторізноманіття за трофотопом визначається відношення виду до різних складових ґрунту. При оцінці фіторізноманіття фітоценозів за антропотолерантністю визначається належність виду за ступенем гемеробності, належність видів до екосистем, визначається екологічний потенціал адаптивності видів, синантропізація виду, урбанізація виду, відношення виду до антропогенно порушених екосистем. На основі таких даних ми і спробували провести свої дослідження. Наші дослідження напівприродні фітоценозів розташовані в зоні центрального лісостепу України, досліджувалися території Вінницької, Кіровоградської, Київської, Одеської та Черкаської областей. За геоботанічним районуванням дослідження території дослідження належать до Євразійської степової області, лісостепової підобласті, Східноєвропейської лісостепової провінції дубових лісів, остепнених луг та лучних степів, Української лісостепової підпровінції. Територію дослідження проходять поперечний Галицько-Слобожанський та повздовжний Південно-Бузький екокоридори, ключовими територіями яких є заповідні урочища, ботанічні та ландшафтні заказники загальнодержавного і регіонального місцевого значення. Дослідні ділянки розміщалися якраз в цих районах. Клімат досліджуваного району помірно континентальний. Взагалі клімат є сприятливим для ведення сільськогосподарського виробництва. На основі аналізу багаторічних значень температури повітря, отриманих з 17 метеорологічних станцій України та з бази даних НАСА, ця територія, досліджувана територія за останні 30 років характеризується підвищення середньорічної температури на 1,7 градусів. На основі критеріїв оцінки напівприродних фітоценозів ми по блоках проводили дослідження. І так, різноманітність ґрунтово-рослинного покриву. В результаті початкових досліджень в різних областях нами було виділено категорії, які за екосистемною класифікацією напівприродних фітоценозів належать саме до напівприродних фітоценозів. Серед таких територій анклави екосистем природної і напівприродної трав'янистої рослинності – це степи і рівнинні луки, водно-болотні екосистеми, які сформувалися внаслідок меліоративної діяльності – це напівприродні екосистеми, системи ставків або дренажу канали, анклави природної і напівприродної деревинної і чагарникової рослинності, які збереглися в агроландшафті – це рівнинні ліси, байрачні, вододільні ліси і чагарникові зарослі та біотопи, походження яких пов'язані з сільськогосподарською діяльністю людини. Це вікові і дуже старі сади, локальні системи лісових смуг та великі і яружно-балкові системи. В районах дослідження виділено такі території, які нами віднесено до напівприродних фітоценозів. Це ви можете побачити на слайді 26. При визначенні інтенсивності господарювання
Далі на слайдах 27 подано приклади тих територій, які нами досліджувалися. Це анклави екосистем природної і напівприродної трав'янистої рослинності, водноболотні екосистеми, анклави природної і напівприродної деревинної чернякової рослинності та біотопи, походження яких пов'язане з сільськогосподарською діяльністю. Визначаючи інтенсивність сільського господарства, при визначенні її нами було проведено оцінку екологічного стану агроландшафтів. Складовою характеристики сільськогосподарських угідь за якістю є оцінка екологічної стабільності і антропогенного навантаження на територію. Базовими якісними показниками, які вказують на екологічну збалансованість агроландшафтів, їх стійкість і ступінь перетворення під впливом господарської діяльності, є коефіцієнт антропогенного навантаження та екологічної стійкості. Коефіцієнт антропогенного навантаження характеризує рівень впливу діяльності людини на стан довкілля, в тому числі на земельні ресурси. Ці коефіцієнти дають можливість комплексно оцінити, наскільки раціональною є структура земельного фонду визначеної території. За коефіцієнтами екологічної стабільності та антропогенного навантаження визначені екологічний стан досліджуваних територій. Коефіцієнт екологічної стабільності становив від 0,31 в Одеській області до 0,42 в Київській області. В той час, як коефіцієнт антропогенного навантаження від 0,35 до 0,69 відповідно. Тобто територія досліджуваного регіону характеризується як екологічно нестабільна, що зазнає підвищеного рівня антропогенного навантаження. Співвідношення площ орних земель і сільськогосподарських угідь, що визначається коефіцієнтом розораності, коливається від 50-77 в Київській області до 72 в Кіровоградській. Важливим аспектом дослідження стану земель є співвідношення питомої частки релі до екологостабілізуючих угідь. Проведені нами дослідження свідчать про те, що характер господарювання і господарської діяльності і глибина і масштабність викликали істотну трансформацію ландшафтів дослідженого регіону. Особлива роль у формуванні несприятливих ландшафтно-екологічних ситуацій належить антропогенним чинникам, зокрема надмірному сільському господарству і освоєнню територій. У структурі сільськогосподарського землекористування провідне роль посідає ріля, частка якої коливається від 48% до 72%. За співвідношенням рілі до екологостабілізуючих угідь, екологічний стан агроландшафтів є нестабільним та зазнає підвищеного рівня антропогенної трансформації. Розглядаючи зміни, що відбувалися наразі в структурі і якісному стані земельних ресурсів досліджуваних областей, доводиться констатувати, що їх спрямованість, особливо в частині земель сільськогосподарського призначення, носить негативний характер. За останні роки визначається стійка тенденція якісної деградації земель. При цьому негативні явища не тільки скорочують земельні ресурси і потенціал регіонів, а окремо й його районів, і негативно впливають як на якість і кількість інших природних ресурсів, до яких відносяться водні, лісові, рослинний та тваринний світ. При оцінці сільськогосподарських територій для отримання якісної і безпечної продукції рослинності та впливу на напівприродні фітоцинози залежить від наявності небезпечних об'єктів, які негативно впливають на стан сільськогосподарських угідь, оптимальних ґрунтово-кліматичних умов для вирощування основних сільськогосподарських культур та технологій, які використовуються при вирощуванні сільськогосподарських угідь, культур.
Встановлено, що територія дослідження відноситься до територій, які придатні для ведення сільського господарства із значним антропогенним впливом. Ґрунтово-кліматичні умови відповідають умовам вирощування основних сільськогосподарських угідь. Протягом 2010-2020 років нами було визначено вплив агротехнологій на якість і безпеку сільськогосподарської продукції рослинництва шляхом проведення екологічної експертизи за основними критеріями екологічної оцінки на основних сільськогосподарських культурах. Вплив технологій на екологічний стан агроцинозів оцінювали за показниками родючості ґрунту відносно оптимальних показників, стан фітосанітарного стану посівів та за якісними показниками культур і їх урожайності. В результаті наших досліджень нами визначено, що технології, які вивчаються, потребують істотного допрацювання. А саме, система удобрення має враховувати рівень родючості ґрунту і передбачати збільшення норм застосування добрив для досягнення оптимальних параметрів його родючості. Обробітку ґрунту має доповнювати систему захисту рослин та спрямовуватися на покращення фітосанітарного стану посівів. Такі зміни у технологіях сприятимуть, з одного боку, підвищенню продуктивності досліджуваних культур і забезпечать необхідний рівень рентабельності їх вирощування. А з іншого, це знизить негативний вплив на довкілля, знизиться поширення сегетальної рослинності на півприродні фітоцинози і знизиться техногенний вплив на стан самих фітоцинозів. При виявленні наявності напівприродної рослинності нами проведено дослідження таксономічної та типологічної структури рослинності. В результаті досліджень проведено аналіз видів рослин напівприродних фітоцинозів агроландшафтів за типологічною та таксономічною структурою. За таксономічною структурою встановлено, що досліджувана флора регіону становить 1167 видів вищих судинних рослин, які належать до 401 роду та 88 родин. Аналіз флористичного спектра показав, що 23 родини мають рівень видового багатства вище середовищного показника і становить 80%. Таким чином, невелике число родин відіграє провідну роль у відношенні видового багатства. Кількісно ж переважають родини, що налічують невелике число видів, що характерно для голарктичних флор. В напівприродних фітоцинозах поширені види рослин різного ступеню антропогенної трансформації, що є підставою для збереження фітобіорізноманіття за певного спрямованого планування і управління агроландшафтом. Зібрана інформація дозволяє оцінити флору, а це послужить конкретним обґрунтуванням ролі фітоцинозів агроландшафтів як елементарної оцінки при формуванні локальних ланок національної екомережі України, наприклад, що забезпечить умови для збереження і підтримання фітобіорізноманіття в агроландшафті. В сучасній науці успішно використовується еколого-флорокомплексний підхід визначення, який дозволяє найбільш повно дослідити всю багатогранність динаміки структур флор напівприродних фітоцинозів та дати еколого-топологічне пояснення їх комплексності. При визначенні флороекотопологічної структури встановлювали ступінь подібності та відмінності флорокомплексів. В результаті вивчення подібності і відмінності флор різних територій нами встановлено, що на степових ділянок максимальна подібність за видовим складом фітобіоти спостерігається між фітоцинозами Одеської, Кіровоградської і Вінницької областей. Найменший зв'язок фіторізноманіття фіксується між степовими ділянками Київської, Вінницької, Одеської, Кіровоградської областей. Ймовірно, це є наслідком формування видового різноманіття степових фітоцинозів в зміні кліматичних умов.
так як територія дослідження Київської області, розміщення в північній частині лісостепу, а Одеська, Кіровоградська південні, зміна видового складу в структурі має значні розбіжності. Розглядаючи подібність агроцинозів, які поширені в досліджуваних агроландшафтах, слід відмітити високий коефіцієнт подібності в усіх агроцинозах. Така висока подібність пояснюється подібністю технологій вирощування культур, наявністю типових представників сегментальної фітобіоти в посівах, недотримання технологічних засобів захисту та механізації. Таким чином, флора усіх досліджуваних напівприродних фітоцинозах та агроцинозах проявляє значну своєрідність за видовим і таксономічним складом і має значну відмінність, що пов'язано перш за все з фізико-географічним розміщенням та ґрунтово-кліматичними умовами, а також із ступенем антропогенного навантаження. За біоморфологічною структурою в досліджуваних екотопах переважають багаторічники, з них за екобіоморфою близько 53% належить до гемикроптофітів та геофітів. Найпоширенішими геофітами є представники родів Гагеа, Опоглігонатум, Аліум, Іріс та інші, які поширені в напівприродних фітоцинозах і мають різний ступень охорони. За спектром життєвих форм, використовуючи шкалу оцінки порушеності рослинного компоненту, було визначено, що напівприродні фітоцинози відносяться до напруженого, кризового та катастрофічного станів. Все це пов'язано з тим, що вони зазнають значного антропогенного впливу. Це в основному стосується лісосмуг, перелогів, чагарників, старих закинутих садів. Лише степові урочища, яри та долини ставків мають відносно нормальний стан. Степові ділянки зазнають найменшого впливу. Рідко в їх угрупуваннях можна побачити однорічники. Поодинокими є випадки наявності сегментально-рудеральних видів. Сформований спектр степових фітоцинозів піддається найменшому впливу. За відношенням видів до водного режиму, слід зазначити, що більшість видів належать до мезоксерофітів, ксерофітів та ксеромезофітів. Так як досліджувані ділянки належать до різних типів екосистем, то на степових ділянках та її в межах поширена ксерофітна і мезоксерофітна група рослин, а в лісовій, лучній та прибережній – мезофітна та мезоксерофітна. Психромезофітна група флори нами відмічена в долинах річок та ставів. Частину психромезофітів відмічено на дні балок та ярів, де протягом тривалого періоду року спостерігається наявність водних або заболочених ділянок. За відношенням до світлового режиму нами встановлено, що основна частка видів відноситься до сеофітів, видів тіньовитривалих місцезростань та геліосцеофітів, видів рослин, що більш краще почувають себе в затінених місцезростаннях. Вивчаючи екоциноморфу фітоцинозів агроландшафтів, слід відмітити, що домінуючими є лучні види протанти, лісові види сільванти та степові види степанти. Близько 14% досліджуваних видів належить до синантропантів. Результати розподілу видів за основними флуоресцентичними групами відображають особливості основних типів рослинності у відповідності до кліматичних, едафічних умов та рельєфу досліджуваної території. Відомо, що одним із факторів біологічної загрози безпеки різноманітності біоцинозу екосистем є заносні види організмів або адвентивні. Завдяки широкій екологічній лабільності і відсутності природних ворогів, адвенти захоплюють ділянки природних екосистем і агроландшафтів, вистісняючи аборигенні види, найчастіше
зникаючі і рідкісні. Природні ділянки агроландшафта є резерватами для збереження різноманітних організмів, серед яких чимало шкідливих для сільського господарства. За сприятливих умов вони поширюються в агроцинози, викликаючи необхідність застосування гербіцидів, інсектицидів, родентицидів і спеціальних агротехнічних прийомів, при цьому збільшуючи економічні і енергетичні затрати для отримання високоякісного врожаю. Встановлено, що до адвентивної флори серед досліджуваної флори відносяться 177 видів вищих судинних рослин. За ступенем екологічної загрози серед адвентів є потенційні та рівноважні без визначеної сукцесійної перспективи. Найбільш загрозливі, експансійні або сукцесійні з визначеною перспективою становлять лише 5-5,5%. Це характеризує агроландшафти як такі, що зазнають значного антропогенного впливу. У спектрі найчисленніших родин представників адвентів виявилося 10 рослин, кожна з яких об'єднує від 30 до 5 видів вищих судинних рослин. Це близько 69% від загального числа адвентів. У результаті аналізу флори зазначено, що у фітоцинозах агроландшафтів серед заносних рослин за часом занесення переважають археофіти, види, які занесені на територію України до 1492 року, за ступенем натуралізації епекофіти, сегетальні руйдеральні бур'яни, за способом поширення ергазіофіти, здичавілі види культур, та аколютофіти, види поширюються в результаті порушення рослинного покрову антропогенної трансформації довкілля. Існує залежність між ступенем натуралізації та часом занесення адвентивних рослин. Із 139 видів епекофіти переважна більшість представлена археофітами та кенофітами. Агріофіти представлені на половину археофітами та кенофітами. За оцінки адвентивних видів, за аерологічною структурою видів за регіональним принципом згруповано в 26 аерологічних груп. Євроазіатська, північноамериканська, середземноморська, горарктичні видів виявилися найчисленнішими. Вони разом становлять близько 78%. Регіони походження чужинних видів теж виявилися досить різноманітними. Нами виявилось 35 типів регіонів, які є батьківщиною заносних видів. Значна частка видів за своїм походженням пов'язана з південними регіонами Європи і Азії, що є свідченням значної аридизації досліджуваних територій. Ще одна група рослин північноамериканського походження займає в досліджуваній флорі близько 14%. Це пов'язано з тим, що природно-кліматичні умови нашого досліджуваного району подібні до умов Північної Америки. За коефіцієнтами гемеробії проведений порівняльний аналіз адвентивної флори на півприродних фітоцинозах показав, що близько 83% видів відносяться до полігемеробів, альфа- та бета-гемеробів. Досліджувані території, в складі угруповань яких є адвентивні види, це частина сегетальних територій, селітебні, рудеральні місця зростання, перелоги, польові стани характеризуються як такі, які мають високий ступень антропогенної трансформації, тобто в них основна частина видів є гемерофільними видами. Отже, в фітоцинозах агроландшафтів зосереджена значна частка адвентивних видів. У складі флори фітоцинозів адвенти становлять близько 47% загального видового складу, що є свідченням значної трансформації досліджуваної території. Таксономічно-типологічний аналіз саме цієї групи флори дає
можливість установити основні особливості цієї групи рослин та визначення можливість їхнього пристосування до різних умов. Такі дослідження повинні бути постійними, і лише детальне їхнє вивчення, дослідження, контроль адвентивних видів на всіх територіях допоможе змінити ситуацію експансії та поширення цієї групи рослин в агроландшафти та агроцинози. При оцінці антропогенних змін на основі кількісних показників встановлено, що значення індексу синантропізації свідчить, що дослідження фітоцинози належить до ділянок, які характеризуються високим ступенем антропогенної трансформації. Проте відносно низьке значення індексів антропофітизації та кенофітизації і високе значення індексу апофітизації обумовлює специфіку синантропізації флори, яка полягає у переважанні процесу апофітизації над адвентизацією. Присутність агріофітів свідчить, що ці види натуралізувалися в антропогенно трансформованих фітоцинозах і можуть витримувати конкуренцію з місцевими видами. Нами також проведено дослідження і оцінку фіторізноманіття за інтегральними показниками, коефіцієнтом гемеробії середнього виду, гемерофілії, гемерофобії і гемеробії. Встановлено загальну тенденцію зростання гемеробії від напівприродних фітоцинозів степових і лісових урочищ до луків, лісосмуг і старих садів, ярів, балок та чагарників, долин річок і ставів, до перелоги і до агроцинозів. Від'ємне значення гемеробії вказує на цінність даних територій, адже в угрупуваннях досліджуваної флори присутні рідкісні і зникаючі види рослин, а популяції місцевої та популяції місцевих видів, які мають цінність в збереженні і відтворенні природного фіторізноманіття фітоцинозів агроландшафтів. За індексом гемеробіальності встановлено, що високий індекс властивий угрупуванням напівприродних фітоцинозів, де висока частка антропогенних видів. В таких угрупуваннях відбувається ненавмисне заселення сегетально-рудеральними видами. Степові урочища за індексом гемеробіальності мають найнижчий показник, тобто ці території зазнають найменшого впливу і на них найкраще зберігається природна рослинність, а наявність сегетально-рудеральних видів носить більше виключний, ніж закономірний характер. За коефіцієнтом деструкції на основі шкали визначення ступеню антропогенного впливу на напівприродні фітоцинози нами встановлено, що фіторізноманіття належить до 4-го та 5-го класів деструкції, вище середнього з певним порушенням едафотопів та з високим антропогенно трансформованим едафотопом. Категорія фіторізноманіття в цих екотопах є антропогенно трансформованою. На нашу думку, це є наслідком саме господарської діяльності людини. Із 1167 видів вищих судинних рослин на території дослідження, як уже раніше зазначалося, поширено 122 види рідкісних і зникаючих види, які занесені до Червоної книги України, до Червоного списку, Європейського червоного списку, Конвенції про охорону дикої флори і фауни, Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої флори і фауни, що потерпають від загрози зникнення. На основі дослідження нами виділено три види, які мають поширені в різних типах напівприродних фітоцинозах, але були поширені в Київській, Вінницькій, Одеській, Черкаській, Кіровоградській областей. І на основі онтогенетично-популяційного аналізу нами було проведено аналіз модельних рідкісних видів рослин. Це пульсатіла
Богеміка, Адоніс Верналіс і Астрагалус Даціанус, що мають міжнародний та національний флоросозологічний статус Європейського червоного списку, Бернської конвенції, Червоного списку та Червоної книги України. На прикладі пульсатіла Богеміка покажемо, як відбувалася зміна популяції, відбувалася зміна популяції. Пульсатіла Богеміка – це полікарпік, гемікриптофіт, геліостеофіт, мезоксерофіт, є представником родини ранункуляце. Це центральноєвропейський поліморфний вид на південній межі ареалу. Встановлено місце зростання виду на узліссях, лучно-степових трав'яних схилах. Виявлено, що чисельність популяції характеризується повночленним правостороннім спектром, що свідчить про переважаючу частку генеративних особин. За результатом багаторічних досліджень встановлено, що екологоценотичний оптимум виду реалізується в умовах лісостепової зони з повірним рівнем антропогенного навантаження. В цих умовах формуються популяції переважно з повночленним віковим спектром і максимальними показниками щільності особин виду. З'ясовано, що за класифікацією Дельта-Омега популяції пульсатіла богеміка в структурі фітоцинозів центрального лісостепу за роки дослідження здійснює перехід в Київській області від молодої до перехідної, у Вінницькій області від молодої до зрілої, в Одеській області від зріючої до молодої, в Черкаській від молодої до зрілої, Кіровоградській від молодої до перехідної. Така динаміка переходу пояснюється значним впливом низки антропогенних факторів, що безпосередньо мають вплив на потенціал існування у складі узлісь, лучно-степових трав'яних фітоцинозів центрального лісостепу України. Наступним нашим дослідженням було досліджено проблеми формування центральної екомережі центрального лісостепу України у контексті розбудови смарагдової мережі України. Актуалізовано необхідність розширення існуючих меж між природно-заповідним фондом України і новими цінними територіями у видовому та флористичному аспекті і перспективними ділянками, які можна включити до цих територій. Для оцінки ефективності ключових територій проведено розрахунки їх зв'язаності, доступності, центральності та фрагментарності. Ступінь зв'язаності ключових територій – топологічний показник сполучності між іншими ключовими територіями, дорівнює кількості екокоридорів, що безпосередньо з нею пов'язані. Чим вище його значення, тим більше існує альтернативних шляхів обміну генетичним матеріалом між центрами біорізноманіття, і тим більшу стійкість має ключова територія від впливу антропогенних факторів. Найбільшу доступність і центральність мають ключові території з найменшим індексом Бічема, найвищим індексом Ріда і найвищим індексом відносної доступності. Найбільш результативними з точки зору міграції розселення видів є Маслівська, Березівська, Черногребельська, Бугодеснянська ключові території Галицько-Слобожанського та Південно-Бузького екокоридорів. При оцінці ефективності зв'язаності і формування міграційних шляхів цих екокоридорів встановлено наявну, але не оптимальну кількість альтернативних шляхів міграції і поширення видів з біоцентрів. Можливо, це спричинено високим рівнем господарської освоєності територій, а також нерівномірним розподілом об'єктів природозаповідного фонду. Для дослідження досліджуваних екокоридорів встановлено наявність декількох циклів. Проте це не є оптимум для поширення і міграції видів, і їм характерний є слабкий тип зв'язку.
Показники зв'язаності графу підтвердили нашу думку про те, що мережа екокоридорів, які з'єднуються між собою об'єкти природозаповідного фонду, є недостатньо розвиненою. Галицько-Слобожанський та Південно-Бузький екокоридори є суттєвим і необхідним елементом національної екомережі України. Він об'єднує виключно важливі в ландшафтному, флористичному, цинотичному відношенні ключові території, які є репрезентативними для лісостепової зони. На основі дослідження та оцінки фіторізноманіття напівприродних фітоцинозів агроландшафтів із застосуванням принципів, критерій, ознак формування, їх різноманіття науково обґрунтовані екологічні основи формування напівприродних фітоцинозів агроландшафтів центрального лісостепу України і дають можливість правильно оцінити ці території, а подальшому виділити їх як структурні елементи агроландшафту. В мене все. Дякую за увагу.